Дворічна Аїша розглядає білок, яких привезли з Вознесенська. Дівчинку на виставку привела бабуся Інга Хоржевська. Змалечку привчає онуку піклуватися про природу. Їй все цікаво, вона все це в такій кількості бачить вперше. Вона цікавиться, вона завжди і на вулиці, всі собаки, кішки, це все наші друзі. А тут їй надзвичайно цікаво, і я думаю, корисно, вона знайомиться, відкриває для себе світ. П'ятдесятидворічний Сергій Домецький приїхав з міста Овідіополь Одеської області. Привіз на виставку голубів та карликових курей 20 різних порід. Займається розведенням протягом 12 років. Маленькі, гарненькі, яйця несуть як нормальні, при нормальних условіях, при умовах. Кожний день яйце, маленьке, полезне яйцо, красива курочка. А чим корисне яйце? Корисне по цінності, як перепелине яйцо. Да, от і все. То саме несеться, менше їсть, менше простору треба. А от лакінфейдер, дивіться, карликовий теж. Те ж саме, саме лучше, саме більше несеться, це лакінфейдер карликовий. От, от такі, от це петушок і ще курочки, от такі. А це голуби американської породи «Кінг». Вага птахів досягає 2 кілограмів. Їхній власник, 55-річний Віктор Дубина, приїхав з Великих Купанів Херсонської області. Ця порода виведена в Америці, ділові м'ясна порода. Попала сюди окульними путями, і так вона розвилася, і це саме. І любителів багато на таких, на кожного є породи любителів, це саме голубей. Раніше таких малий був, таких не було пород, а зараз кожних породи багато і займаються, ходять, іщуть, покупають, міняємося, це саме, приїжджаємо. Крім птахів, на виставці представлені тварини. 19-річний Леонід Нікітін з родини приїхав з села Калинівка Миколаївської області. Привезли свиней в'єтнамської породи. Вона така невелика, і менше їдять, і травоядна. Це не сильно затрати на корм. Що можна і травою кормити, буряком, там, усім. Прийшов з татом на виставку 6-річний Єгор Єфімов. Хлопчику сподобалися кролики. Я б хотів мати кролика, тому що він пушистий і красивий. Організаторами заходу виступили управління екології департаменту житлово-комунального господарства та Миколаївська асоціація голубівників. Сьогодні ми проводимо виставку голубівників не тільки Миколаєва. Тут фактично всі найближчі до нас міста. Кривий Ріг, Кропивницький, Одеса, Херсон – це з традиційних, наші сусіди. Є й інші міста – Запоріжжя, Мелітополь. Багато міст сьогодні з'їхалося до нас на виставку. Тим більше погода сприяє проведенню заходу, і в нас вийшло маленьке свято. Виставка щорічна. Традиційно її влаштовують у березні та жовтні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.